Вітаю вас, тенісфани! Нарешті я добрався до відеозвіту з чергового одиночного аматорського турніру, у якому я брав участь нещодавно. Цей турнір також проводили клуб нелюбителів тенісу і називався він «Гаражні ігри». Про те, як пройшов турнір, як я в ньому брав участь, які матчі у мене вийшли, які ні, що взагалі вийшло, наскільки я зміг розкрити свій потенціал, наскільки я зміг показати свій найкращий теніс, ми сьогодні поговоримо, а також я покажу вам нарізки з майже усіх матчів і ми їх проаналізуємо і, звичайно ж, зробимо висновки в кінці відео. Тому дуже раджу додивитися це відео до кінця. Мене звати Андрій Корношков, ви дивитесь канал «Тенісна кухня». Скоріше, підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, я хотів би нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка, вона надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ракетки, струни і інше топове тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі, або ж завітавши в наш великий онлайн-магазин tennis.com.ua, і все це по посиланням в описі до цього відео. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації робити ще більше якісного контенту саме для вас. Дякую вам за це і погнали вже й до випуску. І спочатку я хотів би вам розказати, що це за турнір, у чому його цікавість, у чому його особливість. І взагалі, чим я, наприклад, грав цей турнір. По-перше, турнір «Гаражні ігри» – це, скоріше, такий тренувальний збір. В одну групу з 8 людей попали 8 сильних гравців, які зіграли кожен з кожним, тобто з 7 різними спортсменами, 7 різними гравцями за один день. Це була міні-зустріч, тобто матч з одного сету до 4 виграних геймів, на більше-менше, звичайно ж. При рахунку 4-4, звичайний тайбрейк до 7. Тобто дуже-дуже такий насичений день у нас був. Постійно, майже без перерви ми грали ці матчі, і я вам скажу, що це був просто такий неймовірний досвід. В один день зіграти з 7 різними суперниками, з різними особистостями, з різним характером, з різною ментальністю, різною технікою, різною тактикою, різним стилем гри. Ну, взагалі, це було просто таке неймовірне свято тенісу, за що я дуже вдячний клубу нелюбителів тенісу і особисто Андрію Довбишеву, а також приймаючій стороні заміському клубу Lake Park і його власнику Сергію Грибкову, який, до речі, був і учасником нашого турніру. І він, скажімо так, безперервний учасник усіх одиночних турнірів і дуже крутий гравець, з яким я зіграв крутий матч. До того, що чим я грав турнір. Я грав турнір Blade 98 16-19, це зараз в мене 18-20 вже, з гібридом Restring, мій на даний момент улюблений гібрид. А на той момент я грав Blade 98 16-19 гібридом Toro Line. Там стояла струна Toro Toro 1.23 поздовжно і поперечно Enzo Pro 1.25. Класний гібрид, круте обертання, але мені, наприклад, по відчуттям і по балансу потужності контроля більше наразі заходить саме Restring. Тому я, взявши собі ще новеньку Blade 98 18x20, я натягнув сюди саме Restring. Restring Zero 1.28 поздовжно, 23 кг і 22 кг Restring Sync 1.25 поперечно. Цей сетап дарує мені прям таке неймовірне поєднання таких, скажімо так, протирічних, протилежних речей, як сила, контроль і, скажімо так, контроль, чуттєвість. Оця синк поперечному додає мені класну чутливість. Zero у поздовжні дає класний контроль, класне обертання. І неймовірний степбек. Можете просто побачити, наскільки круто, наскільки швидко струна після зміщення повертається назад. Крутий сетап. Але на турнірі Toro Line я теж був повністю задоволений. Струна мене не підвела, все було дуже-дуже круто. Зараз ми переходимо до ігор. Подивимось кожен матч. Я нарізав 5 матчів. На жаль, з 7 матчів 2 не записалося. Один класний, красивий, а другий взагалі найважливіший матч
можна сказати, за друге місце цього турніру, який я виграв у сильній, у такій потужній боротьбі, запеклій боротьбі з дуже сильним суперником. І матч дуже класний і дуже важкий, і яскравий емоційно, але, на жаль, буду працювати над своїм, скажімо так, знімальним спорядженням, тому що, мабуть, iPhone просто таки перегрівся і відмовився записувати цей матч. Так, і перший матч у мене проти Сергія Грибкова – це власник Лейв-парку, досвідчений гравець у теніс, також він займається боксом і взагалі дуже спортивна людина. Граю в теніс, мені здається, більше 20 років. Точно не знаю, але коли я переїхав в Дніпро у 2012 році, тобто 12 років тому, Сергій вже грав на дуже високому рівні. Тож, поїхали. Так, я починаю з подачі. Перший розіграш такий пристрілочний, скажімо. Обережно намагаюся грати. І ось тут Сергій виходить, пресує мене, і я не зміг його обвести. Хороша подача під ліво, лишив собі півкорта і агресивно під право по 15. Так, продовжую бити під задню потужно, виграю на ауті 30-15. Так, під ліво. Навантажую під ліво, бо Сергій грає зліва одноручним, але помиляюся по 30. Хороша глибока подача. Продовжую намагатися тримати м'яч глибоко, але тут поганий відскок і я не влучив по м'ячу. 30-40. Ось тут намагаюся зіграти обережно, півсвічками. Сергій грає в аут. Рахунок рівно. Подвійна помилка, здається. Тут Сергій помиляється в аут. Матч дуже-дуже такий, скажімо так, був запеклий з перших геймів, як ви бачите. Тут Сергій помиляється, стає рахунок більше. Продовжує намагатися під ліво. Був аут і 1-0. Тут Сергій подає, я з прийому вже атакую. Намагаюся і ось тут атакувати з прийому, зробити незручним. Тут б'ю під ліво. Знову ж таки, як ви бачите, намагаюся навантажити під ліво. Тут помиляюся. Треба більше накручувати під ліво з високим скоком, не обов'язково сильно. Тут Сергій намагається розкатати мене по кутам. Я виходжу на сітку і допомагає сітка. Веду 15-30. Хороший прийом глибокий, але Сергій продовжує мене дуже глибоко пресувати з хорошим таким обертанням. Я поки що шукаю свою гру. Ось тут хороший удар під ліво вийшов, прибрав Сергія з корта і зміг завершити під право. Так, тут дуже незручно і Сергій геніально на сітці, браво. Дуже красиво. 30-40. Потужно під право, шукаю можливість, виходжу на сітку. Тут Сергій доганяє і тут вже без шансів, класно. Мені дуже сподобалося. 2-0 я подаю. Так, захисна гра йде. Тут зліва, глибоко. І так, тут на виліт зліва. 15-0. Ви бачите, поки що все-таки шукаю гру. Багато ріжу, що для мене не, скажімо так, не типово. Тут хороша атака з виходом на сітку. Але аут. І знову аут. 0-3, Сергій подає. І, як я пам'ятаю, я трішечки все-таки розслабився. Вже 3-0 веду. Треба було завершувати, але я розслабився. Рахунок стає 30-0 після аута. Зараз нібито добре приймаю. Але не гостро граю тут. Даю можливість Сергію перехопити ініціативу. Вже рахунок 40-0. Тут начебто непогано прийняв під задню. Але Сергій добре тримає м'яч. Укорочений. Тут забиває. 40-15 рахунок стає. Хороша подача по лінії. І я в захисті. Сергій, взагалі, як ви бачите, і справа, і зліва досить добре грає, впевнено. Тут не використав свою можливість. 1-3. 3-1. Подаю.
Ось тут спішу під ліво забити і помиляюсь, 0.15. Знову, як ви бачите, навантажую під ліво, але не дуже впевнено, не дуже, скажімо так, гостро, не дуже сильно. І ось тут помиляюся. Як ви бачите, затисло мене трошки. Перша гра. Так, тут переходжу на різаний, знову різаний. Даю Сергію вийти на сітку і обводжу його. Сподобалося. Це рахунок 15-30, здається. Знову намагаюся побудувати гру на задній лінії. Щось видумую. Не дуже виходить. І помиляюся, не зміг обвести. 15-40. Подача. Під ліво, але дуже-дуже коротко. Коротше не виходжу на сітку. Сергій кидає мені... А, він ще й порвав струну. Так, і він ось кидає свічку і порваною струною скидає м'яч. 2-3. Подвійна помилка, подаруночок. 0-15. Тут добре приймаю складну подачу. І починаю сідати під ліво Сергію. І знову під ліво, йду на сітку. Ах, і він добре закинув, я помилився. По 15-ти. Аут 30-15. Не можу знову таки знайти спокій і забити. Ось тут дрижащою рукою, тремтячою забиваю з льоту по 30. Атака під ліво, під право і нарешті матчбол 30-40. Сергій атакує і зрівнює рахунок по 40 рівно. Тут хороший прийом. Атака під ліво і аут. Менше, знову матчбол, гарно приймаю. Сергій під ліво, добре мені теж зіграв. Зліва граю агресивно і виграю цю зустріч. Цікава зустріч, я швидше, як ви бачили, увійшов в гру. Скажімо так, швидше зрозумів, як грати проти Сергія. Це, звичайно, не перша наша зустріч і я завжди будую свою гру на потужних ударах під ліво з обертанням, тому що одноручним бекхендом дуже складно проти таких м'ячів грати впевнено і дуже складно з них атакувати і, скажімо, переломити захист, із захисту перейти в атаку, в контратаку. Таким чином, я якби з планом на гру почав добре грати, начебто, і право, і ліво виходило. Але потім, коли програв один гейм буквально, от забрав Сергій свою подачу на 3-1, я трішечки мене затисло, мандраж, я вже подумав, що я не всесильний і багато надарив. Дійсно того, чого можна було не програвати, можна було 4-1 закривати, дійсно. Тому що так, там він відподавав добре, звичайно, але на 3-1 треба було... ментально, скажімо так, більш в стабільному стані бути, спокійно продовжувати ту роботу і той рівень гри, який я показував до цього. Його було достатньо. Я ще не розігрався, перша гра, я вам не сказав, розминки нам давали 5-хвилинні, дуже короткі, перед будь-яким матчем. В принципі, цього вистачає, але прямо, щоб відчути добрий м'яч на всіх ударах, звісно, цього замало. Тим більше, що ми любителі. І я... Звичайно, був дуже задоволений тим, що з першого гейму я грав досить впевнено. Тому цю впевненість треба було пронести через весь матч і, звичайно, не віддавати цю подачу на 3-1. Але загалом задоволений матчем, все круто, йдемо далі. Так, наступний матч у нас. Це матч проти Вови Ковальчука. Саме того гравця, якому я програв два турніри назад на Мігароні у повноцінному великому матчі. Якщо ви не дивилися, ось тут буде відеозвіт з того турніру. І саме там є перший сет з того матчу, дуже-дуже такий складний, запеклий для мене. Там були дуже складні умови погодні. Обов'язково подивіться, тоді я програв Вові. Вова, скажімо так, пушер, він розраховує більше на роботу своїх ніг, ніж на техніку і на сильні удари, але зараз він дуже добре додав у форхенді. Форхенд в нього хороший, може забивати, може пресувати, може глибоко засовувати під лінії і взагалі загострювати. Зліва в нього відкидка,
Подача, як ви побачите, можна сказати, укорочена. Ну добре, поїхали. Вова подає. 0-0. Одразу приймаю, атакую, виходжу. І от справа Вова досить непогано запхнув мені в ноги. Тут граю обережно, потім справа гарно атакую. Дочекався свічки і протилежний кут. Забуваю по 15. Знову з прийому в атаку. Тут Вова зліва не справляється. Знову з прийому в атаку. Знову Вова зліва не справляється зі швидкістю. Іду в атаку, граю, але тут... А, я думав, що залетів, але Вова пав в аут. 1-0. Подаю. Продовжую грати глибоко, впевнено. Право, ліво, перевіряю. Шукаю можливість зайти в корт. І ось тут забиваю справа. 15-0. Стараюся впевнено глибоко подавати. І качати по всьому корту. Ось тут дуже поганий укорочений. Вова його доганяє. Він дуже швидкий на ногах. По 15. Ось тут іграв добре, але Вова знову ж таки доганяє. 15-30. Як ви бачите, справа він досить добре може покарати. Зліва добре, глибоко граю. Виходжу справа і закриваю. По 30. Попав в лінію на подачі. І помиляюся одразу. 30-40. Глибока, хороша подача. Дуже задоволений подачами, але тут чи відскок, чи сам. І помиляюся 1-1. З прийома забиваю одразу. 0-15 на подачі Вови. Йду на сітку. Глибока свічка, достаю її. Не дуже добре, але розіграш продовжується. Тут Вова, як я вам казав, вже загострює і забиває на виліт справа. По 15. 30-15, аут був у мене на прийомі. Ось тут добре атакував, а потім не надумав, що робити, змінював рішення. 40-15, тут добра атака, і укорочує вже Вова, не доганяє зльоту. 40-30, і просто такий тупий прийом, прикра помилка, вже 1-2. 15-0, хороша подача допомогла. Подавав взагалі добре. Ось тут хороший такий потужний постріл. 30-0. Здається, аут був 30-15. Намагаюся знову ж таки катати право-ліво, заставляти Вову бігати. Під ліво атакую. Чекаю свої можливості, тому що з Вовою помилятися не можна. Він сам потім нічого не подарує. Право і ось тут. Під ліво знову ж таки. Продовжую боротися. Вова каже аут, але ні. Ми подивилися, там м'яч попав. 40-15. Ось тут було. Але Вова мені подарував цю свічку. 2-2. Вова подає. Виходжу на виліт. 0-15. Ось тут сітка трошки допомогла мені. Але Вова тримає м'яч. Як ви бачите, він нічого взагалі не дарує. Запускає свічки, хоче мене замучити ними. Попадаю в корт. Право. Знову свічка, відбігаю. І трошки хотів загострити, але помиляюсь по 15. Знову ж таки атакую. Ага, каже аут, показує слід. Показує слід, до лінії там м'яч залетів. Він в мене зірвався об обід. Так, тут граю добре на прийомі і завершую на сітці. 15-40. Вийшов на сітці, зіграв, Вова грає і я достаю цей смеш. 3-2. Подаю на матч вже. Попадаю в лінію. Вова не вірить, але так, лінія побіліла. 15-0. Стараюся глибоко тримати м'яч. І так, щоб Вові було некомфортно мені все це відбивати. Забиваю 30-0. Продовжую атакувати і тут помиляюся. 30-15. Право. Глибоко під право кос. І тут смеш відскоку. І допомогла ще й сітка. Вова в розпачі. Сорі, але це теніс. 40-15 атакую і забиваю. Що я вам скажу? Ну, перш за все,
у матчі з Вовою такого формату до 4 виграних геймів треба було просто зібратися до кучі, зібрати всю свою волю, всю свою менталку, тому що він любить саме психологічно руйнувати гру тенісистів і таким чином вигравати. За рахунок своєї витривалості, за рахунок швидких ніг, за рахунок відчуття м'яча, він на відчутті кидає багато свічок, забігає добре під право, як ви бачите, зараз ще й атакує справа. Тому моя задача була швидко, потужно, не даючи йому оговтатися, виграти. Я вважаю її виконаною добре, не дивлячись на те, що я програв після того, як забрав його подачу першу по 1-0, я потім віддав і свою подачу, і дозволив йому взяти свою подачу. Але потім взяв 3 гейми підряд, тобто зібрався, налаштувався і зміг його дотиснути. Тому подальшому у повноцінному матчі моя задача буде протримати весь матч, усі 2 сети, наприклад. А мені треба вигравати Вову в 2 сетах саме, не затягуючи матч. Протримати 2 сети, високий рівень гри, якість ударів, усіх абсолютно ударів на найвищому рівні, на найвищому для мене рівні. І тоді я виграю без проблем. Але якщо я затягну, якщо я почну мандражувати, то це просто лотерея. Вова Ковальчук дуже сильний, дуже небезпечний гравець. Поїхали далі. Наступна гра була проти земляка Вови Ковальчука, Віталія Стєшина. З ним я також вже грав. Віталій Стєшин сильний любитель. Як я вважаю, на зараз вже один з найсильніших в Україні. Почав займатися тенісом він відносно недавно, хтось каже 2, хтось каже 3 роки. Постійно займається з тренером, раніше грав у футбол і був воротарем. Тобто для тенісу це дуже-дуже хороша база, тому що, будучи воротарем, ти розумієш, що таке і розніжка, і що таке правильна і ефективна робота ніг, і в тебе хороша реакція. Ось так. Тому Віталію дуже-дуже важко забити, і він дуже класно тримає м'яч. Саме цей матч тут в мене найзапекліший, аж 10 хвилин 37 секунд. Це нарізка. Взагалі матч був 40 з чимось хвилин. І це до 4, не більше-менш. Отже, поїхали. Віталій подає. Одразу приймаю поглибше, але підліво чомусь. І зліва попадаю добре, 0-15. Починаю агресивно, так само, як і з Ковальчуком, тому що проти гравців, які тримають м'яч, треба грати агресивно все-таки. Ось тут знову ж таки помиляється. Це 0-40, здається, ні? Чи це 15-30? Ні, мабуть, це все-таки 15-30. Так, 15-30. Перша була помилка. Отут. А, ні, то було 15-40, дійсно. А от зараз на 30-40 вже я забуваю на виліт і беру подачу Віталія. 1-0 я подаю. Ось тут щось якось недбало зіграв, а от. Подаю, як я побачив, не так впевнено, як з Ковальчуком. Чомусь багато коротких подач. Як ви бачите, Віталік дуже-дуже плотно грає зліва. Справа не так, справа одразу помилився. Рахунок по 15. Тут знову помилка зліва, я не знаю, не доходжу, чи щось не дотискаю. І вже рахунок 15-30. Тут добре граю під право, Віталік десь там з корта пішов, тому укороченим завершаю. По 30 виходжу забивати справа, і ось тут укорочений, але Віталік у сітку. Там реально подарунок, він міг дуже легко завершити. Неприйом і рахунок 0-2. Віталік подає, тут трохи недбалий прийом. 15-0. Зліва він досить добре діє, але от тут я справа його караю. По 15. Бачите, справа начебто не дуже небезпечно. Зліва він краще ногами входить. І добре зліва захищається, як ви бачите. Так, 15-30. І ось тут дуже потужно. 15-40. Треба було забирати. Треба було забирати цей гейм обов'язково. Але тут аут. 30-40. Знову ж таки, багато помилок. Не знаю, чи це мандраж, чи це я навпаки розслабився. Ось тут. Ну обведиш ти. Ні. Така сама помилка, як у матчі з Рибковим. Рахунок рівно стає.
Нормальний, хороший, глибокий прийом. Давай, давай, дожимай. І ось тут, по лінії. Продовжуй, продовжуй шукати можливість. Здається, аут. Так, рахунок стає менше. І я думаю, що я безсмертний. Зліва б'ю в коридор або за коридор. Рівно. Помиляюся з прийомом. Більше. Ось тут забиваю. Знову рівно рахунок стає. Треба було потерпіти, як я розумію. Вже зараз. Знову ж таки, глибоко, але підліво. Він дуже впевнено грає. Ось тут дуже прикра помилка, знову ж таки. Як можна було там не забити? Навіщо так гостро грати? Ось тут у нас рахунок менше. А, ні, більше, більше. Це Віталік вже на моїй помилці має більше. Бачите, справа нібито можна атакувати, але він дуже м'яко грає. Мені дуже комфортно. Ось тут виходжу, б'ю під право. Знову під право, але він добре відповідає. І тут різаний, тупо вау, там міліметровий. 2-1, подаю. Прикро програв, ось тут тупий укорочений, як каже мій тренер, помилка по ширині на укороченому – це злочин. Але далі намагаюся грати у свій теніс, тут ріжу не дуже впевнено і помиляюся знову. 0-30 рахунок. Зліва укорочений, Віталік доганяє, знову він мені дарує, він легко міг цей м'яч забрати. 15-30. Зліва, не знаю, навіщо я знову граю під ліво, отут отримую собі глибоко. Так, але тут справа, Віталік, не, скажімо так, не небезпечний. Тут атакую під право глибше. Ще сильніше атакую, але не дуже гостро. І тут укорочений, не найкращий, я його вже в інсті викладав. Пізно зробив розніжку, не мав плану, і тому Віталік доганяє і мене карає. 15-40. Граю досить надійно, ось тут різаний, намагаюся принаймні не помилитися, Віталік помиляється, 30-40. Намагаюся побудувати свою гру на потужній грі на задній, ось тут замість укороченого граю в довжину, Віталік помиляється, рівно. Подача не дуже небезпечна була в цьому матчі, не допомаг, майже не допомагала мені заробляти якісь дешеві очки. Ось тут катаю, катаю все під право, ніяк не можу забити. Ну, я думаю, що тому, що був трішки мандраж і не дуже сильно я бив. І ось тут з свічки граю на ще вищу свічку, і вона відскокує дуже далеко, виграю цей момент. Більше рахунок стає, подача, знову під ліво. Незрозуміло, навіщо, він йому ж просто таки дуже зручно. Тут граю під право, це аут. Ну, тому що під право не так легко попасти, ніж кросом. Неприйом, і рахунок знову більше. І знову неприйом. 3-1 з 15-40 я забрав гейм. І ось тут починається найцікавіше. 1-3. 0-15 стає рахунок. Хороший вихід на сітку. Далі починається щось неможливе. Навіщо оці різані? Чому не ударити? Знову різаний. Корт м'який, неможливо штовхнутися, помилка. По 15. Тут він добре під ліво, незрозумілий відскок, я помиляюсь. 30-15. Ось тут. Навіщо був той постріл зліва? Зіграй надійно. Так, тут 30-15 рахунок. Непогано граю, і тут Віталік помиляється в сітку. 40-30. Ось тут, начебто, недобре. Добре починає розіграш. Глибоко запускаю м'яч, отут атакую, отримую просто такий, забиваю пенальті і помиляюся, ви бачите мій розпач. 3-2, пішов подавати на матч. І добре подаю, 15-0. Ось тут починаю вже глибше подавати, добре атакую начебто. Під задню, тут коротше, але добре під ліво. Катаю ліво-право, Віталік. Терпить і заробляє нетбол по 15. Талік дуже-дуже стабільний гравець. Ось тут намагаюся гостро, але помиляюся. 15-30. Починаю знову-таки надійно. Будую гру на задній лінії агресивно. Чистий агресивний бейзлайнер. Намагаюся вийти на сітку. Але спочатку готуюся на задній лінії. Рахунок по 30.
Тут Віталік досить потужна справа, що мені прийшлося відрізати. Тут, бачите, справа не може завершити атаку, тому я переходжу у контратаку. Довгі, глибокі м'ячі, не дуже зручні. Тут Віталік дає можливість мені зряти. І знову подарунок, дуже поганий укорочений, але Віталік грає. І оце просто цирк. Укорочена подача, андерарм на матчболі. Віталік забиває. Майже на виліт, можна сказати. Рівно. І ось тут знову Віталік дарує, знову матчбол більше. І мене затискає, граю в аут. Ой, аж серце кров'ю обливається. Рахунок рівно. Катаю м'яч, шукаю можливість. Знову матчбол, знову Віталік помиляється. Знову більше. Граю, тримаю м'яч, намагаюся глибше. І ось тут вже була можливість. Знову можливість, і тепер я потрапляю в сітку. Дуже-дуже непоганий розіграш, але попав чи в сітку, чи в трос. Рахунок рівно. І не витримую, б'ю сильно в аут. Рахунок вже менше. До цього моменті щось сталося. Ментально не був готовий продовжувати боротьбу. Я прямо відчув, як мені вже не хочеться грати ці розіграші по 5-6 потужних ударів, і я почав... Ви бачите, я ще почав робити. Це вже ознака слабкості. Рахунок стає 3-3. Прийом поганий. 15-0. Тут якось я приймаю, але Віталік на виліт. Дуже класний бекхенд. Як я вам казав, з бекхенда в нього набагато краще. Рахунок стає 30-0. Начебто непогано тримаю м'яч. І там аут 30-15. Нормально приймаю тут. Але вже намагаюся грати більш обережно, а Віталік йде атакувати. Попадаю. Віталік доганяє, повертає м'яч. Я граю високою свічкою і шукаю можливість забити. І попадаю в коридор. З тренером тренували цей удар у зворотню лінію, але ось такі помилки були прикрі. І ось тут просто небажання грати реально. 3-4. Іду подавати, начебто налаштувався. Ось тут забиваю на виліт добре, високому м'ячу, 15-0. Але мені здається, що я вже ось тут зіграв. Начебто добре, але Віталік швидкий на ногах, доганяє, а тут дуже легко мене обводить. По 15-ти. От тут тебе просто небажання вже боротися. Граю в два удари і ризикую, попадаю в там 5-сантиметровий аут. Ось тут так само. 15-40 рахунок. Начебто подаю, начебто граю, але гри вже не показую, забігаю щось грати. І тут прикра помилка. 3-5. Програв з 3-1. Програв з 3-2, 40-30 і більше з декількох матчболів. Найбільше висновків саме по цій грі, що крім того, що ти можеш вигравати за рахунок техніки, тактики, фізичної підготовки, за рахунок якоїсь там стратегії особливої для кожного гравця, ще дуже важливо, на перше місце на турнірі виходить саме ментальна сила, оця mental trends, про яку кажуть усі тенісисти, коли говорять про топ-3, чим відрізняються Big 3, Федерер, Надалі і Джокович від інших гравців. Чому вони наколотили таку велику кількість шоломів? Так, є дуже багато гравців, які також дуже круто підковані технічно, фізично, тактично. Але хтось має особливу ментальну силу. І от до цієї ментальної сили треба прагнути, треба над нею працювати. Буду продовжувати працювати, і я думаю, що з психологом, і взагалі сам з собою на корті буду якось домовлятися, грати не те, що більш надійно, а за будь-яких умов грати свій найкращий теніс. За будь-якого свого стану, за будь-яких умов, щоб не відбувалося в матчі, хто б не стояв на тій стороні, грати в свій найкращий теніс. Саме у цьому особливість суперчемпіонів, і для того, щоб стати переможцем турнірів
досить високого, нехай і любительського рівня, теж треба мати цю ментальну силу. Так, розкажу вам в двох словах, що далі сталося. Я пішов, звичайно, я засмутився, я вирішив перезавантажитися, піти в річку, там в лейк-парку є і озеро, що, власне, зрозуміло з назви, і є і річка Самара, дуже чиста, дуже класна. Я пішов освіжитися в Самару, трішечки проплив, дуже сильно кайфанув, але мене це дуже сильно розслабило, і мені взагалі не хотілося грати в теніс. По-перше, засмучений попереднім матчем, своєю грою, не скільки саме результатом, а тим, як цей результат був досягнутий або не досягнутий. Отже, взагалі, до наступного матчу підійшов без бажання грати в теніс і таким дуже-дуже розслабленим. І наступний матч проти Віталія Романова. Віталій давно грає в теніс, досвідчений вже теж гравець-любитель. Він футбольний суддя, до речі, судить матчі прем'єр-ліги української. Тобто досить відома у футбольних колах людина. Ну і також, звичайно, вже відомий у тенісних аматорських колах по всій країні. Він їздив і в Києві грав турніри, і в Одесі я бачив грав турніри. Так, поїхали до матчу проти Віталія. Так, ось він. Теж довгий матч вийшов. Зараз побачите чому. Попередні два матчі на турнірах я у Віталія виграв, на ґрунті останній матч я взагалі виграв 6-0 на турнірі, потім на Мігароні, на Харді я виграв 6-3, тобто досить впевнено, але не без боротьби. Пам'ятаю, що після 3-1 Віталій зробив 3-3, і вже з 3-3 я з великим боєм дійшов до 6-3. Отже, ще один нюанс. Віталіка була сильна травма по правій руці, по правому плечу, і він як природньо він шульга грає, тобто природньо він пише, їсть лівою рукою, а потім, але його вже перевчили на право, він грав правою рукою в теніс. Зараз із-за травми він перевчився на ліву, і зараз він грає два форхенди, і справа, і зліва, і він ще й лівою рукою подає. Тому було дуже прям таки незвично, незрозуміло, куди летить м'яч. Вже поїхали. Перший гейм, подаю дуже кволо, але тут Віталік дарує м'яч. Наступний. Щось тут я не дорізав, мабуть. Отже, на прийомі він мені тут дуже багато дарує м'ячів, зараз ви все це побачите, а потім на прийомі його подачі буде дуже-дуже непросто. Так, 15-0 подаю. Знову помилка. Вау, Віталій грає. Поки що звикає до моєї подачі. 30-0. Знову помилка. 40-0. І тут починається найцікавіше. Віталік починає приймати. Я на розслабоні граю. Тут підліво. І я помиляюся. 40-15. Віталік запускає під свічку. Я на розслабоні, недооцінюючи, граю в сітку. Тут різаний. Зіграв в корт, свічка, не можу її догнати і помиляюся. Рівно рахунок стає. Віталік розуміє, що мені незручно грати свічками, дає мені отаку незручну півсвічку і тут обводить мене. Класна гра від Віталіка. Рахунок стає вже менше 40-0. Глибоко, знову ж таки, він грає. Не сильно, але глибоко. І я помиляюся. Скажімо так, засмучений, іду на ту сторону, але я ще не розумів, наскільки все буде важко. 0-15 на подачі Віталія, яка, як ви бачите, грає і тією зараз правою рукою грає. 0-30. Тут подає лівою, ось так. Зараз справа буде форхенд. Так, знову він справа, це форхенд. Бачите, досить незрозумілі удари, а я граю відверто поганий теніс. Рахунок стає 15-40, здається, чи по 30, здається 15-40. Тут забігаю, атакую підліво, як ви бачите, Віталік зліва відкидає, я помиляюся. 30-40. Ось тут справа форхенд. Я знову таки помиляюся, як ви бачите, річка мене дуже розслабила, ну і ментально я був дуже-дуже, скажімо так, не в формі. Ось тут забиваю, рахунок стає менше.
аут на прийомі. Рахунок стає рівно. Дуже довгий, дуже запеклий гейм. Намагаюся грати свій звичний теніс. Так, тут менше стає рахунок. Поганий прийом. Віталік атакує мене. Кидаю свічку, але, мабуть, погано. Ні, Віталік доганяє. І ось тут. Помиляюся на сітці. Знову рахунок рівно. Дуже важкий для мене цей гейм був. Його було принципово треба забрати. Знову помиляюся справа. На своєму, можна сказати, коронному ударі помиляюся. Ось тут під право атакую. Намагаюся знову ж таки знайти свою гру. Тут я її знаходжу. Рахунок стає рівно. Незрозумілий відскок, я знову помиляюся, ноги в мене не працюють, щоб опрацювати поганий відскок. Тут Віталік атакує мене і грає в аут. Знову рахунок рівно. Аут на прийомі, більше. Взагалі дуже запеклий матч, як ви бачите, був. Я думав, що я його швидко виграю. Тут Віталік мені допомагає, рахунок стає рівно. Борюсь, кидаю свічку і отримую ось так, а потім і ось так на виліт. Рахунок більше. Пам'ятаю, що я просто сказав собі, що я не хочу програвати. От Віталік допомагає, рівно. Атакую з прийому. Ось такий вихід і тут обвів. Менше. Знову ж таки надійно приймаю. Поглибше, Віталік утримує м'яч, і тут мені сітка допомагає, 1-1. Так, подаю, ось тут дуже непогано забиваю з льоту. 15-0, 30-0. Вже потрошку я починаю роздуплятися. Не дуже хороша свічка, друга хороша. Віталік пропускає її, але м'яч попав. 40-0. Гейм 2-1. 1-2 Віталік подає. Ось тут якась нісенітниця, не прийом був. 15-0 Віталік веде. Атакує мене. Йду і помиляюся. 30-0. Поки що не можу повністю гру наладити. Забігаю ось тут. Попадаю. Ліво, тримаю свічку і нарешті забиваю щось активно. 30-15. Біжу, ось тут лишаю корт, але встигаю. Віталій грає, як ви бачите, досить м'яко. Я встигаю за цим м'ячем. Він був короткий і м'який. Ось тут отримую таку свічку. І знову прикра помилка. 40-30. Скільки ще буде цих помилок? Боже мій. Ось тут гарно захищаюся. Намагаюся виграти ще цей гейм. Але не дуже виходить. Як ви бачите, з носа не забиваю. 2-2. 2-2 я подаю. 15-0. Вже тут я поступово вирішив вигравати. Я пам'ятаю, ще не все виходить, але принаймні ментально, психологічно я вирішив, що я буду вигравати. Я не збираюся програвати Віталію. Більше, що я дійсно міг програти суто на своїх помилках. Тут граю не дуже впевнено, але продовжую повертати м'яч і шукати якісь можливості. Перше, що я в голові тримав, це не помилятися, тримати м'яч поглибше і шукати можливість атакувати, але надійно. Не так, щоб бити оці напівсвічки на вмання. І ось тут ви бачите незрозумілий відскок з півсвічки, все одно приводить мене до помилки. Ось тут хорош, добре забив м'яч. Рахунок стає 40-30. Намагаюся пробити. Знову таки поганий відскок. Заважає. І рахунок стає 3-2. Віталік подає. Гарний прийом. 0-15.
Намагаюся грати глибоко, і в мене це виходить. 0.30. Добрий прийом. Пішов знову підправа і 0.40. Талік відрізає, ріжу, йду на сітку і тут Віталік перекидує мене. 15.40, матч ще не закінчено. Тут хороший прийом і туди ж підправо, виходжу. А ні, не виходжу. Глибоко Віталік відповідає. І все отакими півсвічками. Глибоко намагаюся грати. Але короткий він мені не викидає. Тому я на сітку не йду. Ось цього, мабуть, вже піду на сітку і б'ю драйв в сітку. Просто таки на мандражі. 30-40. Заходжу бити. І знову помиляюся. Рахунок стає рівно. Не вистачало того, щоб Віталік забрав і цей гейм. Отут підліво добре. І туди ж. Знову ж таки, намагаюся підправо забігти, щоб зіграти гостріше, і помиляюся знову. Рахунок стає більше. Я вам кажу, найзапекліший матч, здається. Так от по грі. Ну, можливо, зі Стешиним більше. Хороший укорочений, рахунок рівно. На прийомі просто по горобцям. Знову, мені нагадує цей гейм, той гейм, що Віталік перший подавав на рахунку 1-0. Приймаю жахливо. На рахунку рівно. Продовжую грати свій теніс. Закидати право-ліво. Шукаю можливість забити. Рахунок менше. Зліва приймаю коротко підліво. Укорочений і я доганяю, обводжую Віталік. Нарешті. Це була дуже важка перемога. Так, знову ж таки, висновки по цьому матчу будуть дуже короткі. Ніколи не слід виходити на корт, якщо ти не хочеш грати в теніс. А якщо тобі треба виходити на корт і у тебе такий стан, зроби з собою будь-що. Потри собі вуха, не знаю, випий Red Bull. Ну, навіть до цього можна, скажімо так, дійти. Щось з собою зроби, крижана вода, включись, помаши ракеткою, не знаю, подивись своє найкраще відео, подивись відео свого улюбленого тенісиста, заведись, надихнись, задрайвись ось чимось, тому що, як ви бачили, я був сам не сам у цій грі і міг її програти, і ще сильніше засмутитися, і, можливо, навіть знятися з турніру. У мене були навіть такі думки. Якщо я зараз програю Віталіку, все, я йду, знімаюся, йду на басейн і все, я відпочиваю. Але те, що я себе пересилив у цій грі, дуже сильно мені допомогло далі зіграти хороші ігри. Наступна гра була проти досить сильного гравця. Він у цьому турнірі зайняв останнє місце, але це, скажімо так, воля випадку, тому що, зайнявши останнє місце, він виграв одну єдину зустріч, один єдиний матч. І як ви думаєте, у кого? У Віталія Стешина. У гравця, який виграв цей турнір. Він виграв цей турнір, тому що він мав, як і я, одну поразку. Я від нього, а він від Валерія Шпортько. Тобто Валера Шпортько його досить впевнено закрив. Після матчу з Віталіком я дивився кінець їх матчу, і він його просто катав на будь-який Віталіка хороший удар. Валера відповідав ще краще, ще гостріше, ще потужніше, ще глибше під задню лінію. А на 3-2 на своїй подачі мені здалося, що у Валеру вселився Новак Джокович. Подача сильна, хороша, короткий прийом Віталіка, Валера на м'ячі, плоско в кут на виліт. Подача і те ж саме. Тобто дуже-дуже впевнено 4-2 він закрив Віталіка, який став першим у цьому турнірі. Тобто Валера досить сильний гравець. На жаль, не записалася гра з ним, була дуже цікава, я також виграв 4-2. Стратегія на цю гру була дуже проста, не програти швидко. Я розумів, що Валера добре грає, і мені треба зараз звикнути. І він зараз на ходу після матчу з Віталіком, він зараз натхненний. Але в той же самий час мені треба пограти і звикнути до його гри, більше йому повідкручувати. І дійсно, до рахунку 2-2 була дуже-дуже рівна гра, і взагалі
Було дуже важко, прям дуже важко. Я не був впевнений, що я виграю. Потім, по-перше, Валера трішечки заморився, тому що перед цим був досить для нього якби і важкий матч з Віталіком Стєшиним. І таким чином в нього трішечки не така сильна подача полетіла вже від 2-2, і я зміг виграти цей матч 4-2. Тобто далі я продовжую без поразок, знову ж таки. І наступна гра у мене була з Дімою Воростковим. Вона також записалася. Передостання гра, переходимо до неї. Діму Воросткова, ви знаєте, по попередньому турніру я з ним вже грав. Виграв тоді 6-1. А на цьому турнірі я виграв. Не скажу, як виграв, зараз подивимось. Як ви знаєте, Діма почав грати на початку війни приблизно, десь влітку 22-го року, тобто він грає десь 2 роки, сам він футболіст, можна сказати, напівпрофесійний, в дитинстві грав професійно. Тобто дуже швидкі ноги, але ще не дуже достатньо досвіду, скажімо так. І ще один, як я вважаю, мінус – це одноручний бекхенд, тому що далеко не всі, а скоріше одиниці любителів з одноручним бекхендом можуть прям дуже класно ним користуватися, особливо під тиском. Що ж, поїхали. Подає Діма. Досить добре почитає з подачі хорошої. А от 15-0. Так, тут я глибоко приймаю. І Діма помиляється по 15. Дуже добре я прийняв, але глибоко. Продовжую в своєму стилі тримати м'яч. Після виграшу у Валери Шпортько я вже, скажімо так, повністю у формі. Рахунок 15-30 стає. Навантажую під ліво, тому що це найкращий, найпростіший спосіб виграти у одноручника. 15-40. Друга подача. Чогось я не вирізав першу. Друга подача. Ех, в сітку. 30-40. Ну тут я вже маю закривати. Граю під ліво, глибоко і все. Одноручний бекхенд йому не допомагає тут. 1-0 подаю. Аут. Подвійна по 15. Подвійна? Оу, 15-30, я вже забув за півтора тижні. Ось тут глибокий прийом. Намагаюся також відповідати глибоко, надійно. Шукаю можливість загострити. Не помиляюся. Ага, аж до цього моменту знову незручний відскок був. 15-40. 30-40. Хотів виграти я цей гейм, але, здається, в мене там щось не вийшло. Ні, 30-40. Чи рівно? А, ні, це вже рівно. Ось тут незрозумілий відскок і добре перекинув. Атакую добре під право, Діма доганяє, на рахунку більше, виходжу вперед і граю в аут. Не жорстко, не дійшов до м'яча, знову рівно, глибокий прийом, я в захист і з цього укороченого граю, здається, в аут. Менше. Корочений. Діма доганяє, я граю в сітку. Рахунок стає 1-1. На прийомі граю впевнено. Розпочинаю свою атаку. Право, потім в центр. Діма помиляється. Ну, насправді, він дуже багато дарує. Дуже багато дарує. В цьому матчі він вже досить добре розігрався і добре грав. Але багато дарує м'ячів, які можна було б не дарувати. 0.30 вже рахунок, дає мені забити ось тут, 0.40. Непогано в нього і подача, і форхенд буває хороший, але дуже багато помилок. 2-1, пішов подавати. На 2-1. Так. Ну, моя задача просто не помилятися, ось так от, 0.15, і катати ліво-право. Як вам відскок від подачі? Попадаю чи ні? Не побачу. Здається, попав, ні? По 15.
Попал. 30-15. По 30. Не побачив, що м'яч перелетів у тому розіграші. Знову ж таки, у цьому матчі вже досить глибоко подаю. І це мені допоможе у наступному найважливішому матчі на цьому турнірі. Ну, один найважливіший проти Стешина я програв. Так, тут я забиваю. Рахунок стає рівно. Все-таки 30-40 було. Там була сітка на прийом і на рахунку більше. Продовжую свою канітель. Качаю і отримую. Рахунок 3-1. Діма подає. Помиляється справа 0-15. Гарний прийом глибокий. Тут справа, зліва під право. І потужно під ліво. Укорочую. Дуже добре там укоротив. Ще й корт м'який, м'яч не відскокує. 0-30. Діма не вдається укорочений, 0-40. Ріжу, Діма атакує, і я сюди граю і забиваю. Все. Матч завершено 4-1. По висновкам, ну, по-перше, що Діма зростає, як ви бачите, краще дійсно грав, ніж у попередньому моєму матчі 6-1 на попередньому турнірі. Тоді я теж гейм подарував на своїх помилках. Але дуже багато дарував і Діма. Зараз вже трішечки він був кращий. Ну, по-перше, турнір вже йшов до кінця, до свого. І Діма відіграв багато матчів. Йому лишилася гра зі мною і ще з Ванією Кузьменко. По-друге, висновок такий. Навіть з гравцями, які на зараз тебе слабкіше, треба тримати концентрацію і треба намагатися виграти у будь-якому разі впевнено, тому що, по-перше, не треба розпиляти свою форму, не треба розтринькувати свій запал, оце відчуття м'яча, треба кожен удар грати дуже концентровано, тому що наступний матч проти Вані Кузьменко був для мене суперважливий. Дуже важливий був проти Стешина, тому що якби я виграв у Стешина, то, можливо, зайняв би і перше місце. Ну, можливо, якщо б я виграв у Стешина, я програв би Вані Кузьменко, але це нікому ще не відомо було б, як воно було б. Тому найважливіший матч був наступний. Він, на жаль, не записався. Це був матч проти Івана Кузьменко, одного з найкращих любителів України, не побоюся цього слова, тому що коли я тільки переїхав в Дніпро в 2012 році, на той момент вже Ваня був один з найкращих в Україні, він був в топ-3, постійно в топ-3 головної любительської ліги України. УТК, український тенісний клуб, займав призові місця, вигравав турніри УТК, зіграв, як він мені сказав, нещодавно 37 турнірів у 2011 році. Вдумайтеся, 37 турнірів. Це серйозні турніри, дво-триоденні, парні в основному. Але він гарно грає і одиночку, тому що він, в принципі, молодий і досить добре рухається. Матч був дуже запеклий. Ми обидва брали свої подачі. Я дуже важко, він більш легко. Але в той же самий час я неймовірно подавав. Як він потім мені сказав, що подача моя була для нього реально якби проблемою. Він теж класно подавав, він подав щось 2-3 ейси. А вдумайтеся, на м'якому повільному ґрунті 2-3 ейси. Але я подав, це просто для мене якесь диво, я подав 6-7 ейсів. З них 2 чи 3 проти сонця з тієї сторони. Тому для мене цей матч був особливо приємним. Ще було дуже приємно, що діти, які перебували у таборі, у літньому таборі клубу нелюбителів тенісу, вони мене впізнали, що я блогер Андрій Корнушков, мабуть, бачили мене в Ютубі, бачили в Інсті, здоровкалися зі мною і вболювали за мене. На цьому матчі вони прям підійшли до сітки і спостерігали за цим запеклим поєдинком. А подивитися дійсно було на що. По-перше, ейси. По-друге, потужне утримання м'яча, хороші вінерси.
прикрі помилки, багато неприємних відскоків. Я зобов'язаний це сказати. Дійсно, у Вані було більше несподіваних неприємних відскоків, ніж у мене. Але в той же самий час я зміг щось з цим зробити, і ми до рахунку 3-3 йшли по своїм подачам, навіть до 4-3. Я забрав свою подачу, перейшов на сторону сонця, проти сонця приймати, і мені вдалося таки зробити брейк і виграти 5-3. Це було дуже важко, по ходу матча мені приходилося адаптуватися і до Ваніних класних різаних, і до Ваніних неймовірних бекхендів з зворотнім кросом. Тобто так, він з центру бекхендом пробиває у зворотньому напрямку мені під право такі уходящі м'ячі. Дуже було неприємно. Я там якось в розтяжці, у ковзані їх доганяв, відрізав. Тобто матч був насичений технічними, фізичними, скажімо так, такими атлетичними елементами. І це матч, завдяки, задля яких і заради яких я взагалі тренуюся, і заради яких я взагалі граю в теніс. Тому я був дуже-дуже задоволений, що я все ж таки зміг перемогти і по результатам цього турніру зайняти друге місце. Тому що з Віталіком ми програли по одній зустрічі, я йому, а він Валері, Валері Шпортько. І таким чином по особистій зустрічі визначилося, що він перший, а я другий. Дуже задоволений результатом, працюю далі над ментальною підготовкою, над своєю психологічною підготовкою, над своєю ментальною силою і продовжую тренуватися і ставати кращим, чого я і вам бажаю. Ну що ж, друзі, час робити висновки по турніру. Отже, перш за все, головний висновок – це те, що теніс – це не тільки гра техніки, фізичної підготовки, тактики і стратегії. Це перш за все гра психології, гра ментальної сили і готовності боротися до кінця. Я продовжую працювати над своєю менталкою для того, щоб не програвати отакі досить прикрі матчі, як мій матч проти Віталія Стєшина. Віталію, браво, красавчик. Продовжував грати, продовжував боротися, втік з матчболів і виграв той матч. І по ітогу зайняв перше місце, хоча програв одну гру, до речі. Ще один висновок – це те, що Блейд 16 на 19 мене повністю влаштовує, абсолютно повністю. Ідеально підходить мені для турнірів, там мені добре підходить і свінгвейт, і відчуття. Можливо, трішечки не вистачає свінгвейту для потужних плоских ударів. Було декілька таких помилок, коли я не зміг проконтролювати. Ракетка не дуже стабільно себе повела на плоскому ударі, але загалом ракетка для турнірів дуже класна, тому що вона простіша, ніж, наприклад, ось ця Blade 98 18 на 20. Але наступний турнір обов'язково гратиму цією ракеткою і подивлюся, наскільки краще або, можливо, гірше я зіграю, наскільки мені буде складніше, але в той же самий час, наскільки я зможу виконати усі свої ігрові задачі і яким буде результат. Ось. Дякую вам за увагу. Здається, на цьому у мене все. Усі висновки я зробив і все проаналізував під час коментування матчів, здається. Тож, дуже дякую вам за активність. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Як завжди хотілося б вам нагадати, що цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашій підтримці, звичайно ж, завдяки вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу топового тенісного спорядження, ракеток, струн, іншого топового тенісного спорядження усіх світових брендів. І тому я запрошую вас підтримати нас, купивши це топове тенісне спорядження, написавши мені в соцмережі напряму, або ж завітавши в наш великий онлайн-магазин Tennis.com.ua, і все це по посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша покупка, кожне ваше замовлення, звичайно ж, мотивує мене і додає нам можливості розвиватися, робити ще більше якісного і корисного контенту саме для вас. Дуже раджу подивитися інший контент на цьому каналі. Ось тут буде плейліст з оглядами топових тенісних ракеток. І тут же далі буде наступний плейліст з теорією, з характеристиками тенісних ракеток, передивившись, який ви зможете краще розуміти огляди на тенісній кухні і огляди закордонних блогерів, закордонних тенісних блогерів, що буде дуже-дуже корисно для вас.
Знову ж таки, обов'язково підпишіться на цей канал, вам не складно, а мені дуже приємно. Поставте, звичайно, дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного нового випуску. Поділіться цим відео та іншими відео з мого каналу зі своїми друзями. Можливо, комусь з них вони також будуть цікаві і корисні. На цьому у мене все, і вже традиційно я хотів би нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, Росія продовжує нищити наші міста, продовжує нападати, продовжує нищити інфраструктуру. Збройні сили України героїчно боронять нас від загарбників, тому не втомлюємося від війни, не втомлюємося донатити, скидаємо гроші на ті проекти, на ті благодійні фонди і тим волонтерам, яким ми довіряємо. Разом вистоїмо, разом переможемо, все буде Україна. До зустрічі у нових відео, бувайте, друзі!